Ну, я не знаю, мені тут якось не дуже зручно. Та ще нема, це я таку ідею маю, що можна. З такої далекої дороги та й на 3 хвилини. А третій дитина в тайні хаусі пеньочок принести. Так. Хочеш забруднити, так? Ні, просто Ну так, я б на твоєму місці також не хотів. Тата, можна я цього піду? Так. І куртку навіть можна зверху не одягати. Можеш. Ну нічого, то влітку десь стигне. Ага, тільки ми її забули пообрізати. Упала. Піднімеш Яринку. Будь ласка. Але ти не викидай, Яринку, ну чай дамо. Чуєш? Не треба. Ну а кошик для чого? А де він? Ось. Ну і так робити. Дуже. Ось. Є. Не треба. Мен? Хочеш? Для нас, не знаю, як її назвати. Для нас. Давай. Тут. Дуже гарні та красиві букети. А може в тебе на колінах можна? Давай. На колінах. Мені це буде. Може. Дивись, а ну акуратненько рученьку підніми. Бачиш, отут за дротик не чіпайся, щоб тебе. І ось наші друзі. А ну ти ось тут тримай, добре? Я так образно сказала, що я піду. Гуляти, бо тут буде незручно з квітами. Ма, як тобі мої шляхи? За мною, моїми шляхами. Добре. Так, так, Яриночка. Ну, тут, ма, тут є шипшинка. Я йду туди.
так добре сісти на сонечку. Ходи. Я тебе буду тримати. Я тебе буду тримати. Ма, дивись, куди ми йдемо. Ма, я хочу оцю зірвати. Зривай. Не можу. Ма, іди сюди. Добре. Прибираєш? Там я вже підмітаю тут вже. Вже Буде готово. чистота. Така королева, така красива. Буде у нас і Каріні колір. Багато тобі виносити, тату. Добре якось винесе. Опа. Ну я думаю, що буде. Там мусить бути добре, куди дінеться. Але капає, Осику. Це дивиться на захід, а там буде дивитися. Піднеси миску, щоб не капало. О, 85 градусів ще маю. 2 хвилинки. Хто був нечемний. Так, таймер.
кришиться, тому треба під долоньку підставляти. Або зразу все в рот. Воно гаряче є. А хто не допомагає? Чорноволос. Все, можна готувати десерт, а я тим часом дотисну собі олію. школу грали? Мастити. В школу грали, бачиш кубики? В тебе також є кубики з буквами. Я вже Голодна? Зараз швидко зробимо Так. десерт. Мати, біляної олії є. Супер. Супер клас. Олійки. Тато, чого він не крутиться? Або я вимкнув, я підготовлюю, бачиш, так щоб. Лише на сонечку. Зірочка наша. Ой, ти Яринко. Світонечко, в тебе чорний стаканчик. Просиш. Тато, дивись, тут барикади, барикади, барикади. Тато, протестуй. Але тоді швиденько сидіть, коли скажу. Зараз прийду. Не можна. Так. Зараз ми гукнемо. Дивися, що тобі дати А в мене вже морквиця? пластилін. У тебе вже пластилін, клади його взагалі збоку. Батат. Навіть кубки не тримаються. Я почала з десерту.
Удочку кинула. Ти подивися, Улява зразу прибігла. Клала збоку. Ти шкірку риби хотіла, так? Так. Шкірку риби даю тобі. А це як покажи? Ну, отак легенько.
ти рада, що я тобі білого? Я виросте, стану дорослою, 4,5 їй буде. Та й ходи. Та й буде ходити собі в саду. Вітання. Тип-тип-тип-тип-тип. О, та одненько, а як дві? Замалювали. І ми вже використали весь не можемо. Що скажеш, настоявся? Класно? О, навіть. Оце так класно, правда? Ну, давай олією мастити. Давай. Тата, можна і я? Це треба підмістити, бо ти відчуваєш, яка ні. Треба ще підмістити оце. О, сідай. Це гладеньке таке, так? Та, це таке норм. Тато, а можеш, будь ласка, це ще підмостити? Так. Так. Я Давай. така поніс підмістити. Бо ти пані. Так, іду я попиню, якщо дитину. Зараз тобі принесу, добре? Так. І поставимо пос... Добре. Давай. Отут. Дай паровозику такий. Тато, ти сідай тут, а, спереду. Сідайте, бо поїзд відчалює. Там якраз. Давайте тоді вставайте. Добре, прошу, мастіть. Тато, але ти можеш мені, будь ласка, всі. Тато, а можна всі, будь ласка, помастити, бо вони якісь такі. Ух. Тато. Видаляй. Мукати просто туди. Та, макай, олійку ми щойно витиснули. По краях можеш навіть не домащувати. Дивись, в мене є така тканина. Вона просякнута воском. Вже тут не масти, отут, і хочеш збоку не масти. Я вже не перший раз це роблю. І такі чорні. А потім Ми ще так візьмемо.
щоб розтерти нормально. Треба. Йо, так ніхто не вкусить, правда? І геть не хоче залетіти тоді. Так, ні. Ліка нам допоможе його зберегти Так. від всяких мушок. Мені все так стирать. Це під корою жучки жили і вони виїли такі ходи. Але гарно, правда? Повністю. Тато, я всі пеньочки хочу повністю помастити. Добре? Тато, не можеш? То давай вже мастити далі цей пеньок. І з бринзою я буду. Класно, класно. Малюй. Будемо коштувати оселедець, хтось хоче. А може Васильку не варто, що його куштувати? Чого, я на стіл можу покласти? А чим? Мені пахне просто соленим. Ну, смачно. Тата, вона дуже солена. Що даю? Дати ще масло, Іринко? Так. В хольому їсти. А ну дивись, посоли собі. А я сідаю. Бо я Сідай мені на колінах. собі знаю. бо я- А чим ти набирала? Ну, бери твій. Червоні чоботи, чоботи. З блискітками, знаєш?
А я тобі мішок постелю. Підходить? Такий? Так. Так? Давай, тримай. Таксі. Де пасажири? Налітай, налітай. Хто по дрова їде? А ти тримай тачку. Вона, де та Оксана? Тримайтесь. Дрова. Ти будеш казати. Де? Вона відійшла. О. Все. Давай, давай. Давай. Це не та, я не можу. Ну, бач, Він мене бісить. коли сучок прямо посередині, він мав би розколотись, а впоперек ти вперся, що не колиться. Окей. Ну, це ж така ще атракція для Ярини. Я завжди її в тачці вожу, як дровами. Займаємось, правда, Ярина? Так, дивись, тут слизько всюди. Бачиш? О, я так і думав, але то вже близько. Мадам. Тримайся, можна їхати. Приїхали. Сервіс. Викликає сервіс. Сервіс. Що, буде ще разок їхати, Ірина? Ну давай, їдемо. Бери своє покривало, мішок. Гарний варіант. А я ж цей.
Відволікаюсь. Бач, Йосип нам нову куртку. Оце ожеледить. Тата, ти пам'ятаєш, яка була ожила? Такої далекої дороги та й на 3 хвилини. Отой з Бескидів. Я чобітки вживаю. Да. Так, мама, це що, бля? Це краще звучить, це ярійський такий більш різкий звук. Я й казав, що так. Ні, то ти. Ну. Катерина і Василь посварили за кисі. Катерина і Василь посварили за кисі. Катерина Василю не давала кисі. Катерина Василю не давала кисі. Катерина і Тиміш посварили за куріш. Катерина і Тиміш посварили за куріш. Катерина ти нашу не